кнопкодави у Верховній Раді – болюча тема. Так оцінив діяльність певних нардепів Дмитро Разумков під час робочої поїздки до Миколаєва. Спікер каже, депутатам, котрі ігнорують засідання сесій, не місце у Верховній Раді. Голова Верховної Ради каже, керівництво партії «Слуга народу» переконане, якщо депутати голосують не персонально або не ходять на сесії, то їм в парламенті робити нема чого. Пусть люди займаються чимось іншим, ну і кнопки нажимають, я не знаю, там на комп'ютері у себе в офісі, ну де йому це буде більш комфортно. А не за себе і за сусіда. Роботу народного депутата Дмитро Разумков порівняв з будь-якою іншою, висловив переконання, що до всякої праці слід ставитись відповідально. Спікер Верховної Ради каже, той закон про неперсональне голосування, який вже ухвалили і він вступив у силу, стимулюватиме депутатів до чесної роботи. На зауваження журналістів про те, що попри закон все одно депутати кнопкодавлять, Дмитро Разумков заперечив. Подождіть, після того, як закон вступив в силу, поки ще немає. Вот после того, как вступил в силу, еще таких прецедентов не было. Вот буквально там за день или за два это произошло. Я понимаю, о чем вы говорите. А вот, но пока нет. Ну, как бы подходили народные депутаты, говорят, мы места перепутали, карточки стояли. Это тоже. Но это второй момент, потому что нас все иногда любят перемещаться по залу. Если бы каждый понимал, где стоит его карточка, было бы проще. Однак більш ефективною боротьба із кнопкодавством була б у разі, якщо після таких дій депутатів позбавляли мандата, переконаний Дмитро Разумков. Прокоментував спікер і нове трудове законодавство, яке депутати за дорученням президента мали ухвалити до початку 2020 року. Однак поки цього не сталося. Я знаю, що там були проблеми з комітетом, у мене була розмова з головою комітету. Я думаю, що форма співпраці буде більш тісною. Якщо ми говоримо про думку людей, ну ви бачите, що ми намагаємось враховувати і думку експертного середовища, і профспілок щодо цього закону. Якщо ми говоримо про інші закони, так само ми намагаємось втримувати баланс для того, щоб після цього ці законопроекти, коли стануть законами, вони ефективно працювали на користь і громад, і держави. Висловив голова Верховної Ради сподівання завершити в цьому році реформу децентралізації. На його думку, хоча вона і має певні недоліки, однак переваг все ж більше. Українське село, ну, на ньому сьогодні багато чого сконцентровано, якщо ми говоримо про спільне використання земель, і ми бачимо гарні приклади, коли селяни об'єднувались, брали свою землю, починали її обробляти, отримують реальний дохід для себе, реальний дохід для громад, то це досить непогані приклади. Є, на жаль, і зворотні приклади, і я думаю, що тут без завершеної реформи децентралізації буде дуже важко. Дмитро Разумков каже, не існує ідеальних реформ та законів. Однак треба шукати баланс між негативними і позитивними сторонами. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.